Отже, доброго дня, я вас всіх вітаю. Так, я вчора ми з вами переписувалися, я сьогодні обіцяла ще раз розібрати з вами четверту лабораторну роботу, в кого там щось не виходить. Тому, відповідно, питання, чи є студенти, які починали виконувати четверту лабу, і в них, відповідно, виникали з цим якісь проблеми. Давайте тоді з вами розберемо зараз, що там в кого не виходить. Тобто всі присутні, у всіх все ок, і на цьому я вже можу не зупинятися, а можу переходити відповідно до теми сьогоднішньої лекції. Я правильно зрозуміла? Тобто розібралися. Насправді є питання, але я пам'ятаю, його розглядали на минулій лекції, тільки який сам результат, я не пам'ятаю, якщо чесно. Тобто там, де було перший пункт в лабораторній, де є різні випадки законогенерування заявок. Я пам'ятаю, Олександра. Так, Справа в тому, і... що я почала конкретно працювати з вашими студентами окремо, і там були випадки, коли просто студенти забували оновити моделювання, і воно видавало останній графік. І, в принципі, якихось таких кардинальних помилок я у вас не бачила, оскільки в мене помилку цю не видає на своїй моделі, я не можу її скоригувати. Тому мені потрібен студент з конкретною моделлю, в якого виникає ця проблема, щоб подивитися, що там з налаштуванням. У вас, Олександра, виникають проблеми при переході від одного розподілу до іншого, чи ні? О, так, але зараз в мене MATLAB не відкритий, я не знаю, скільки він буде грузитись. Ви, коли змінюєте закон розподілу, ви його перезапускаєте, сам процес моделювання? Так. Там, де просто натиснути на run, ну, закрити усі минулі графіки і заново увімкнути моделювання, правильно? Правильно. А в кого ще із присутніх? Всіх інших? Або хто може відкрити модель зараз? Так, я зараз відкриваю, вона грузиться. Так. От модель. Зараз секундочку. От entity генератор в нас другий паттерн юніформ. Запустимо. Раніше такого не було. Це я що, неправильно файл відкрила? Дивно. Ну, можу, ну, на звіті дивно показувати, тому що не видно. Ця помилка може бути пов'язана з тим, що файл у цій системній папці Polyspace R2020, а якщо змінити папку на якусь іншу, то зазвичай нормально працює. У мене раніше такого не було. Ну, добре. Це вже моя проблема, так. Да.
Ну просто чим раніше не було, тому що це не у вікні саме лінку, а у вікні матлабу, там де перелинне вікно, то там шлях зверху. Той шлях треба змінити. Ну, таке я пам'ятаю. Ну, відкрию. А, тому що в мене тут папка інша відкрита зараз. Так, це я її мав на увазі. Боже, мені дивно. Тут має бути. Запустилось, так. Дивимось графік. Ну, останній, мабуть, так. От. До 50. І якщо... Ні, давайте той, що на... Це не скок в 3, а той, що там, де гравання. Десь так. Тут... Ну, швидше десь... Я зрозуміла. Добре, давайте змінимо тоді розподіл. Так, змінюємо. На юніформ, і тут, ну, я ставила 10, наприклад, там наче неважливо, який мінімум, максимум. Чи, не закривайте, тепер відтягніть вікно, дайте на мені. Тобто, бачите, у вас тут вихід X1, внизу, де воно, дайте мені. Ось тут, а тут X. Взагалі, то краще прописати ось це ДТ сюди. І тоді і тут вибрати також ДТ. І запустити. Ага. Зрозуміло. Так. Тут ми. Так, це не потрібно, наче. Да, ось воно. Так, ми. Так, має бути ДТ, ДТ. Так, запустилось. О, і справді інший графік. Тобто зрозуміло. Була тобто, помилка коли тільки в цьому патерні. Ви коли змінюєте розподіл, дивіться, щоб у вас або так, як в мене було, там ікси стояли, однак при переході там також потрібно було вибрати не X1, а X. Ну, за щоб вас не заплутувати, давайте ось так от будемо робити. Дивитися, щоб при зміні закону розподілу у вас ось там коректно були виписані виходи. Розуміло? Так, так. Дякую. Так. Отже, будемо вважати, що з цим розібралися. Так, отже, переходимо тоді безпосередньо до теми сьогоднішньої. На минулий раз ми з вами розібрали, в принципі, основні поняття імітаційного моделювання, так? І оскільки спочатку ми з вами більшу увагу приділяли аналітичному моделюванню, зараз конкретніше більш розглянемо основні підходи, саме ті, які ми розглядали раніше, так, це генератори випадкових чисел, алгоритми імітації процесів функціонування дискретних систем. Точніше, в принципі, ми ці питання розглядали, однак в контексті аналітичного моделювання. Сьогодні сконцентруємо свою увагу саме на точки зору цих двох питань стосовно вже імітаційного моделювання, так, і розглянемо імітаційне моделювання стохастичних систем,
розглянемо питання генераторів випадкових чисел сам випадкових величин саме в контексті імітаційного моделювання. А що потрібно звертати увагу, коли виконується в імітаційне моделювання стохастичних систем з застосуванням цих генераторів випадкових величин? І розглянемо алгоритми імітації процесів функціонування дискретних систем вже з точки зору саме імітаційного моделювання і побудови імітаційних моделей. Зрозуміло, що якщо ми працюємо з будь-якою реальною системою, вона буде функціонувати в якомусь певному часі або, в принципі, в необмеженому часі, так, і змінюватися параметри в цій системі будуть, відбуватися зміни параметрів цієї системи будуть незалежно від людини. Так? І якщо дослідник збирається відтворювати функціонування системи, то відповідно йому прийдеться в першу чергу моделювати ось цю зміну часу, в якій відбувається функціонування системи, і вже потім, після того, як забезпечити моделювання зміну часу, забезпечувати моделювання тих змін, які відбуваються в моделі, відповідно до зміни часу, яку він, яка передбачається моделюванням. Зрозуміло, що саме при імітаційному підході можна при дослідженні систем врахувати вплив багатьох різних випадкових величин. І, в принципі, імітаційне моделювання, воно якраз і використовується в тих випадках, коли є багато різних випадкових впливів, які ми не можемо аналітично передбачити або описати, однак ми можемо їх врахувати при створенні імітаційної моделі. І, як ми вже говорили раніше, моделювання випадкових величин в комп'ютерних програмах, воно буде пов'язане з побудовою генерації випадкових величин. Незалежно від того, чи будете ви працювати з мовою, яка спеціально розроблена, з програмами, які спеціально розроблені для створення імітаційних моделей, і де вже генератори випадкових величин є вшитими блоками, так, які ви будете використовувати. Або це буде якась загальна мова програмування, де вам потрібно буде самим генерувати цю випадкову величину заданим розподілом. Тому ось при імітаційному моделюванні виникає необхідність зрозуміти ось ці методи та способи побудови генераторів випадкових чисел для того, щоб в майбутньому зрозуміти, чи в принципі підходить той чи інший, відповідає той чи інший генератор, або чи коректно був описаний генератор, якщо ми говоримо про загальні мови програмування, для досягнення мети створення імітаційної програми. Тому зрозуміло, ще раз повторимося, що при побудові алгоритму імітації випадкові величини будемо реалізуються за допомогою генераторів випадкових чисел. Ми працювали вже з вами в MATLAB, так? Ми вже з вами працювали з генераторами випадкових чисел, які, в принципі, нам надається програмне забезпечення. І ось сьогодні ми з вами знову ж таки зупиняли свою увагу саме на генерації випадкових чисел відповідно до заданого закону. І від якості ось цих генераторів випадкових чисел, які використовуються в тому чи іншому програмному забезпеченні, якраз і буде залежати точність результатів імітаційного моделювання. Знову ж таки, якщо, наприклад, у нас при зміні закону розподілу не змінюється величини, які генеруються, так, якось ця проблема, яку ми щойно розглядали, ми можемо сказати, що імітаційне моделювання воно буде неточним, і, відповідно, не буде забезпечувати поставленої мети. Тому доцільно розібратися в ось цих основних питаннях, що собою представляють генератори випадкових чисел, як вони, в принципі, як їх будують, які основні підходи до їх створення існують або існували, і, в принципі, як виконується перевірка відповідності генераторів випадкових величин для того, щоб зрозуміти, чи підходить він для тої задачі, яка ставиться при моделюванні. Існують
три таких основних способи. Ну, два з них – це перші етапи розвитку генераторів випадкових величин. Так? Перший спосіб – це генерування випадкових величин. Він полягає в тому, що в комп'ютері зберігалися в таблиці випадкових чисел, і потім з цих таблиць використовувалось якесь певне значення для цілей імітаційного моделювання. Наступний спосіб – це коли використовувався певний якийсь фізичний пристрій для генерації, наприклад, випадкового шуму в задачах імітаційного моделювання. Ну і на сьогодні найбільш такий широко застосований, в принципі, можливо, один із єдиних, який найбільше застосовується. Це третій спосіб – це коли застосовують рекурсивні формули, які полягають в тому, що на підставі деякого ітого випадкового числа при заданому там алгоритмі розраховується наступне випадкове число. Зрозуміло, що на сьогодні найбільш, ще раз, найбільш розповсюджений це третій спосіб, і в принципі ми його скрізь з ним працюємо. Перший і другий спосіб, вони були на початку розробки основних підходів при розвитку саме основних підходів до імітаційного моделювання. Ну і відповідно вимагали там якісь особливі там вимагали там якийсь певний обсяг інформації, якщо ми говоримо про перший спосіб, якийсь певний обсяг інформації, яку потрібно було зберігати на комп'ютері, так? Далі, там, для недоліком другого способу це була неможливість якогось забезпечити саме направлений експеримент з визначеними параметрами моделі. Тобто там були свої нюанси саме при застосуванні деякого зовнішнього пристрою. Тому третій спосіб, він нівелював ось ці недоліки двох попередніх і, в принципі, на сьогодні найчастіше саме з ним ми і працюємо. Ну, зрозуміло, що генератори випадкових чисел, що рівномірно розподілені на інтервалі від 0 до 1, ми про них вже говорили, що з них досить просто отримати будь-який необхідний нам розподіл, і зазвичай вони є вбудованими в те програмне забезпечення, з якими ми працюємо в межах розробки імітаційної моделі. Ну, в принципі, якщо програмне забезпечення забезпечує лише ось цей генератор випадкових чисел за рівномірним розподілом, то зрозуміло, що в цьому випадку досліднику, як правило, приходиться самостійно будувати якісь там генератори або забезпечувати перехід до того розподілу, який, в принципі, йому необхідний в межах його дослідження. Однак, зрозуміти, як побудовані генератори випадкових чисел, вміти перевіряти, чи задовольняють ось ці вбудовані генератори тим властивостям, які потрібні для цілі моделювання, є необхідним для того, щоб в майбутньому можна було легко переходити і здійснювати моделювання випадкових чисел для будь-якого розподілу. Так? Тому ми можемо визначити такі основні вимоги, які висуваються до генераторів випадкових чисел, які використовуються саме в цілях імітаційного моделювання, перш за все це числа повинні бути рівномірно розподілені на інтервалі від 0 до 1, вони повинні бути незалежними. Генератори повинні генерувати достатньо велику кількість чисел, які не повторюються, так, для того, щоб можна було отримати велику вибірку результатів моделювання. Послідовність випадкових чисел повинна і бути відтворена для того, щоб ми в будь-який момент могли повернутися до тих умов моделювання, які нам потрібно, наприклад, дослідити повторно. Також однією з основних вимог до генераторів випадкових чисел є їх швидкодія і, в принципі, обсяг пам'яті, який вони використовують, повинен бути достатньо малим.
Зрозуміло, що генератори вшиті в програмне забезпечення, з якими ми працюємо, вони можуть генерувати хоч і велику вибірку цих випадкових величин, але вона завжди буде обмежена, враховуючи ось цей інтервал від 0 до 1. І якщо розглядати ось цей вплив, вплив того, що генеровані за допомогою комп'ютера числа не досить щільно будуть займати заданий ось цей інтервал від 0 до 1, відповідно, це буде впливати на основні характеристики випадкових величин. Зрозуміло, що давай тут мене. Зрозуміло, що в нас комп'ютер він буде оперувати деяким n-розрядним числом, так, зазвичай це двохрозрядні числа. І, в принципі, замість певної неперервної сукупності рівномірних випадкових чисел, які будуть розподілені на інтервалі від 0 до 1, буде використовуватися саме ось ця дискретна послідовність, яку будемо визначати як 2 в степені n, де якої випадкової величини, так, всі, якщо я не зета і того, якщо я не помиляюсь щодо правильності читання цієї букви з греческого алфавіту. І тому ми можемо визначити це випадкову величину відповідно за заданими формулами, так, коли це буде відношення деякої ітої номеру цієї випадкової величини до різниці, де в нас в знаменнику буде 2 в степені n мінус 1. І зрозуміло, що для ось цього випадкового числа ми можемо знайти і певне значення ймовірності, з якою воно буде з'являтися в нас, так, розрахувати. Відповідно, для рівномірного закону ми можемо розрахувати математичне сподівання і дисперсію нашої випадкової величини. Вона буде розраховуватися за наведеними формулами і, відповідно, приймати розраховані значення. В такому випадку математичне сподівання дискретної випадкової величини, воно буде співпадати з ось цією, яку ми розглядали, так, умовно кажучи, зета випадкової величини буде співпадати з математичним сподіванням неперервної випадкової величини ксі, так. Ну, а дисперсія буде відрізнятися певним множником, який при достатньо великих значеннях n буде нас наближатися до одиниці, про що буде свідчити відповідна формула, наведена на слайді. Відповідно до цього, відповідно до цих математичних виразів, основні характеристики генерованої за допомогою комп'ютера випадкової величини, вони будуть співпадати з основними характеристиками неперервної випадкової величини, що і буде забезпечувати нам те підґрунтя, на основі якого ми можемо застосовувати генератори даних типів саме для цілей імітації. Так? Тобто ми будемо зможемо замінити ось ці основні підходи, коли нам потрібно, коли характеристики неперервної випадкової величини будуть збігатися з характеристиками генерованої за допомогою комп'ютера випадкової величини. Ну і це дає нам можливість говорити про те, що ми вправі використовувати такий підхід при моделюванні стохастичних викидів в імітаційному моделюванні. Давайте розглянемо алгоритми генерування випадкових величин. І одним з найпоширеніших алгоритмів – це конкурентний метод, який буде засновується на так званих рекурсивних рівняннях. Так? Ми будемо мати певний набір рівняння, відповідно до яких зможемо генерувати нашу випадкову величину. Тобто ми маємо деяку формулу для розрахунку, так, коли в нас розраховується z і t, яке потім ми будемо застосовувати при розрахунку нашої випадкової величини. І, відповідно, тут ми будемо мати певні параметри генератора, за них буде відповідати величини А, Б і С, так?
будемо мати Z0, це початкове значення генератора, воно повинно бути ось тут стояти, так? І далі, після того, як ми розрахуємо ось це значення Z ітого, ми зможемо перейти безпосередньо до генерації випадкової величини, і це будемо здійснювати за допомогою ділення нашого отриманого нами значення на параметри генератора, а саме на це. Ну і також тут ще в нас є операція розрахунку залишки від ділення на ось це ціле число. Так, і в принципі ось цей основний підхід для того, щоб можна було згенерувати випадкову величину, так, і в цьому основному підході є такий основна проблема або основний момент, на якому постійно зупиняють свою увагу різні дослідження і дослідники, це саме вибір ось цих початкових констант А, Б і С, які, в принципі, будуть характеризувати параметри генератора. І тут я виділила цю основну ідею. Для цілоімітаційного моделювання важливо, щоб генератор випадкових чисел забезпечував по можливості найбільшу послідовність різних випадкових величин. Тобто від цього, в принципі, буде залежати те, ось ці вибірки, які ми будемо отримати в результаті моделювання. Так, тобто з ось цієї формули, так, ось цього когерентного методу, який представлений у вас на слайді, випливає, що в тих випадках, коли послідовність значення Z і те, яке ми розраховуємо, в цій послідовності буде зустрічатися число, яке вже раніше використовувалося, вся послідовність, відповідно, знову ж таки буде повторюватися. Тобто для генерування випадкових чисел спостерігається певна циклічність саме через використання ось цих значень Z і того. І прийнято говорити про те, що кількість неповторюваних чисел в одному циклі, які може генеруватися генератором випадкового числа або реалізуватися в результаті алгоритму генерування випадкових чисел, будемо називати періодом генератора випадкових чисел. Ну і, в принципі, кожен генератор випадкових чисел буде характеризуватися своїм періодом. Так? Своїм періодом. Так. Якщо припустити, що початкове значення B із тих характеристик нашого генератора буде дорівнювати нулю, тоді, виконавши ось ці всі перевірки періодичності циклу, застосувавши певні математичні підходи, ми з вами зможемо сказати про те, що наш генератор буде мати певну кількість, деяку кількість К, цілих додатних значень та непарну кількість Z0, які ми можемо використати для генерації випадкових чисел. В цьому випадку прийнято проводити перевірку генератора випадкових чисел на ось цю періодичність, і тим самим визначати довжину періоду, так, довжину P в псевдовипадковій послідовності. Тобто, зазвичай ми перевіряємо і визначаємо, яка ж періодичність повторювання цих випадкових чисел характерна для того чи іншого генератора, з яким ми будемо працювати, або який там ми розробили для цілей моделювання. Наприклад, якщо в якості прикладу розглянути генератор, який буде описуватися наступним рівнянням, так, коли в нас буде там z it + 1 дорівнює 5 z it по модулю 16, який буде забезпечувати відповідно теоретичну довжину періоду, яка буде дорівнювати 4. І якщо задати Z0 9, тоді ми будемо мати наступну послідовність значень, так, яка буде описуватися послідовністю цифр 9, 13, 1, 5,
і знову ж таки 9.13.1.5. Тобто ми будемо в цьому випадку мати ось ці 4 неповторювальних значень, які, починаючи з 5-го, почнуть циклічно знову ж таки повторювати. І ми будемо мати ось цю періодичність псевдовипадкової послідовності, яка буде дорівнювати 4. І навіть якщо ми змінимо ось це z нульове, тобто змінимо початкове значення, знову ж таки, сама послідовність зміниться, однак ми все ж таки будемо мати ось ці 4 основних числа, неповторювальних числа в цій послідовності. Хоча самі цифри, відповідно, будуть відрізнятися від попереднього прикладу. Таким чином, для визначення довжини періоду, як, в принципі, це все виконується? Запам'ятовується одне з випадкових значень, потім виконується генерування випадкових чисел і відбувається порівняння з тим числом, яке ми запам'ятали, або з тим першим фіксованим числом. І після того, як вони починають збігатися, підраховують кількість тих випадкових чисел, відповідно, які виникли при генеруванні до першого збігу. І того числа, яке ми запам'ятали, так? І, відповідно, ось ця кількість чисел, вона і буде дорівнювати довжини шуканого періоду генератора випадкових чисел. Взагалі, якість генераторів випадкових чисел прийнято перевіряти перед моделюванням, так? В принципі, якість генератора. Випадкових чисел перевіряється за допомогою машинних експериментів, і тут ми можемо визначити два основних таких тести, точніше розрізняють тести двох видів, це емпіричні тести та теоретичні тести, за якими ми можемо дослідити якість того чи іншого генератора випадкових чисел. За першим критерієм, за емпіричними тестами, прийнято генератори випадкових чисел перевіряти на рівномірність, на випадковість і на кореляцію. Так. Як виконують ці основні перевірки? Перевірку на рівномірність виконують за методами ідентифікації закону розподілу з використанням критерію згодженості. Ми з вами розглядали основні підходи при методі ідентифікації закону розподілу раніше. В принципі, коротко, знову ж таки, весь інтервал від 0 до 1 розбивається на деяке значення m рівномірних чисел, так, рівних частин. І знову ж таки, за аналогією до того, що ми розглядали, коли розглядали аналітичне моделювання, спостерігають кількість влучань в кожний із цих інтервалів, визначають n джіти для кожного з цих інтервалів. І далі за критеріями узгодженості оцінюють узгодження з теорією з теоретично очікуваною кількістю влучань в кожний інтервал. І рекомендована кількість інтервалів від 20 до 50, і, відповідно, кількість генерованих випадкових величин тут повинна потрапляти в ось це значення. Тобто, так, n в нас повинно дорівнювати від там 10 в другій степені до 10 в п'ятій степені, помножено на кількість наших інтервалів, які ми задали. Це, що стосується емпіричних тестів, саме перевірки на рівномірність. Далі, в межах емпіричних тестів також визначають перевірку на випадковість. В даному випадку використовують так званий критерій серій. Тут ми маємо певну послідовність значень для z і того, і, в принципі, в цьому випадку спостерігають довжину зростаючої послідовності для ось цих згенерованих випадкових значень. Наприклад, якщо ми будемо мати ось таку згенеровану послідовність випадкових значень, так, ми можемо її дослідити на
саме зростання послідовності наших чисел. Тобто тут ми будемо мати серію довжиною в одне число на самому початку. Далі в нас буде 4 числа, коли в нас буде збільшуватися наше значення наших випадкових чисел. Будемо мати серію довжиною в 4 числа, далі знову ж таки в серію 2 числа, і ще раз в 2 числа і так далі. Потім підраховується кількість серій довжиною в одиницю, вона буде складати деяке значення число R1. Далі серії довжиною в двійку будуть складатись значення R2. Кількість серій довжиною в 3 буде складатися R3 і так далі. Тобто підраховують цю кількість серій, визначеної довжиною для всієї вибірки. І після цього розраховується статистичний критерій. Відповідно, маємо певні формули для того, щоб визначитися. Чи відповідає, в принципі, згенерована випадкова множина чисел за, відповідно, чи проходить вона перевірку на випадковість. При достатньо великій кількості спостережуваних значень, коли ми маємо там більше 4000 значень, так, значення ось цього статистичного критерію, який буде розраховуватися за всіма цими формулами, він повинен бути з менше значення нашого критерію узгодженості і, відповідно, дорівнювати довірчій ймовірності, що щось там приблизно цих 9 десятих. Тоді можна говорити про те, що генератор рівномірно розподілений в інтервалі від 0 до 1 пройшов перевірку на випадковість. І третій тест – перевірка кореляції. Так? В цьому випадку для емпіричних тестів полягає у визначенні кореляції між послідовностями випадкових значень, що будуть розділені певним інтервалом в визначеної деякої довжини G. Тобто маємо певну послідовність, і, відповідно, маємо певні формули для розрахунків для кожної із визначених ось цих значень від 1 до там, заданого числа цієї послідовності. Так, і, в принципі, знову ж, для перевірки гіпотези використовуються певні статистичні критерії, в принципі, і ці критерії далі, відповідно, розраховуються і порівнюються з табличними даними. І маємо певні значення, так, якщо ось ці спостереджувані значення нашого розрахованого AG менше там, 1,645, то гіпотеза буде прийматися стосовно перевірки кореляції, а значення послідовності випадкових чисел можна буде вважати незалежними. Тобто в цьому випадку. Це що стосується емпіричних тестів перевірки, так? І ще ми маємо теоретичні тести. Вони виконують перевірки генератора випадкових величин, ґрунтуючись лише на значеннях параметрів, які використовуються в процесі генерування. Тобто, в цьому випадку досліджуванню підлягають формули генерування випадкових значень. І в якості прикладу ми можемо перевіряти значення математичного сподівання та дисперсії і перевіряти, чи дійсно вони там будуть дорівнювати одній другій або одній 12 відповідно. Так, ну і в принципі, тобто ось ці основні тести, вони якби прийняті, необхідні для того, щоб ми з вами впевнилися, що в процесі мутаційного моделювання ми будемо отримувати, точніше, не будемо отримувати похибку в результаті застосування стохастичних величин, які згенеровані обраним генератором випадкових чисел. Так, ну і в принципі, зазвичай проблеми з вхитами в
пакети програмного забезпечення для імітаційного моделювання генератором випадкових чисел не виникають, і, в принципі, тестуванню генераторів випадкових чисел потрібно приділяти рівно стільки уваги, скільки наскільки статистична змістовність результатів імітаційного моделювання буде залежати від якості цих генераторів випадкових чисел. Якщо, в принципі, там дійсно ми будемо мати відштовхуватися від того, що в нас прямо ось генерування випадкового числа буде лежати в основі нашого імітаційного моделювання, відповідно, буде мати досить високий вплив на отримання результати, тоді потрібно провести там серію перевірок для того, щоб впевнитися, чи дійсно ми отримуємо ту послідовність, яка нам потрібна. Ну і відповідно, якщо результати моделювання недостатньо сильно залежать від випадкових величин, тоді, в принципі, перевірку ми можемо здійснити, однак ну, там, це не є обов'язковим якимось моментом. Так? Так, методи генерування випадкових величин із заданими розподілами. Ми з вами говорили про те, що, в принципі, якщо ми маємо рівномірно розподілений якщо ми маємо генерування рівномірно розподілене в інтервалі від 0 до 1 випадкової величини, так, то від неї ми можемо перейти за допомогою різних методів генерування до величини, деякої величини, умовно кажучи, R, так, як в нас тут зображено на слайді, за певним заданим законом розподілу. До методів генерування випадкових величин із заданим розподілом відносять метод оберненої функції, табличні методи і методи, основані на функціональних властивостях законів розподілу, тобто спеціальні методи. В основі методів оберненої функції ми з вами вже про цей метод говорили, так, коротко нагадаємо, тут в основі цього методу лежить той факт, що деяка випадкова величина є рівномірно розподіленою величиною на усьому заданому інтервалі від 0 до 1. І нам потрібно знайти обернену функцію, яка полягає у пошуку ось цього оберненого перетворення f у степені мінус 1, яка буде забезпечувати нам нове значення нашої величини за заданим законом розподілу. В принципі, в цьому і полягає складність застосування даного методу. Так, в деяких випадках, наприклад, якщо ми маємо там нормальний закон розподілу, таке перетворення, в принципі, важко, або взагалі не може бути знайденим у вигляді якихось відомих математичних функцій. Так? Крім того, використання складних функцій при обчисленні ось цієї оберненої функції, таких як логарифми, значно буде впливати на швидку дію самих генераторів випадкових чисел, ну, тобто може призводити там до якихось затримок в обчислюванні. Наступний метод – це табличний метод. Він являється нібито продовженням методу оберненої функції, який виходить з того, що функцію закону розподілу f від x задають у вигляді кусково-лінійним наближеним деякою таблицею зі значеннями x, i, t, i, a, i, t, де буде забезпечуватися ось ця нерівність, коли a, i, t в нас буде дорівнювати ось цьому відношенню, точніше функції від заданого, визначеного x, i, t. Такий метод дозволяє генерувати випадкові числа з будь-яким заданим законом розподілу. В принципі, задану точність тут можна отримати при збільшенні ось цих інтервалів. Чим більше інтервалів ми задамо, відповідно, тим більш точну генерацію ми отримуємо. Так, ну і в порівнянні з попереднім методом, даний підхід має забезпечити більшу швидку дію. Так, і саме тому
Можливо, багато мов імітаційного моделювання використовують при генеруванні випадкових чисел саме табличні методи. І останні методи – це методи, основані на функціональних властивостях закону розподілу, або так звані спеціальні методи. Тут ми можемо застосовувати в якості прикладу, можемо розглянути генерування нормально розподілених чисел з використанням так званого мавтотопулярних координат Марсальї і Брея. За цим методом, для того, щоб отримати саме нормальну розподілену випадкову величину з математичним сподіванням, що дорівнює нулю і дисперсії 1, потрібно виконати певні кроки, так, виконати певний алгоритм. Перш за все, потрібно згенерувати дві рівномірно розподілені в, знову ж таки, в інтервалі від 0 до 1 величину z1 і z2. Далі перетворити ці величини у деякі величини альфа-1 і альфа-2, які будуть розподілені рівномірно в інтервалі на мінус 1 і 1 за допомогою лінійного перетворення, так, за допомогою відповідних формул. І далі вже перевіряти, якщо сума квадратів ось цих двох величин буде дорівнювати більше одиниці, то знову генерувати нові величини. Якщо ж менше або дорівнювати одиниці, то застосовувати формулу для розрахунку ще одної величини бета і вже далі формувати ось ці величини, які будуть незалежними і нормально розподіленими випадковими величинами із математичним сподіванням 0 і дисперсією 1. Тобто і далі для того, щоб отримати нормально розподілену величину з математичним сподіванням та дисперсією, заданою дисперсією, потрібно перетворити випадкову величину за наступною формою. Тобто при застосуванні методів, які використовують спеціальні властивості законів розподілу, для кожного окремого випадку розробляються ось цей певний набір методики. Розробляються певні методики для того, щоб можна було перейти від одного розподілу до іншого для якихось конкретних випадків. Ну, як це наведено в прикладі для методу полярних координат Марсальї і Брея. Так, зрозуміло, що підведемо під першим питання. Висновки, так? Якість генераторів випадкових чисел, вони впливають на якість результатів моделювання, це зрозуміло. Так? І якщо ми неправильно підберемо, побудуємо, визначимо генератор випадкових чисел, ми знову ж таки отримаємо певну низку помилок, які будуть призведуть до значної похибки в як результатів самого моделювання, так і помилки в самому алгоритмі імітації, що не буде відповідати алгоритму функціонування реальної системи. Ну і відповідно будемо мати ряд проблем для того, щоб знову це все перероблювати, перетворювати і вже знову ж таки перевіряти на відповідність і правильність отриманих результатів. Так, хоча, в принципі, перевірка якості генераторів випадкових чисел за заданим законом розподілу є досить складною задачею і маються різні підходи. І друге питання – це алгоритми імітації процесів функціонування дискретних систем. Ще раз проговоримо, що алгоритм, який буде відтворювати функціонування системи за допомогою комп'ютерної програми, це алгоритм імітації. В принципі, в результаті імітаційного моделювання ми саме реалізуємо цей алгоритм імітації для дослідження системи. І алгоритми імітації, побудова алгоритму імітації складається з таких трьох основних моментів. Перше – це
з побудови алгоритму просування модельного часу, тобто визначається, яким чином в нас буде змінюватися модельний час в нашому алгоритмі. Далі, побудові алгоритму просування стану моделі в залежності від часу, так, як буде змінюватися стан моделі в залежності від зміни нашого часу в нашому алгоритмі. І третє – це алгоритм збирання інформації про поведінку моделі у процесі імітації. Тобто, яким чином ми будемо збирати інформацію про нашу систему в результаті реалізації алгоритму імітації. Так, просування модельного часу та просування стану моделі в залежності від часу буде складати єдину задачу побудови алгоритму імітації. Тобто ці два пункти ми об'єднуємо зазвичай. Якщо дослідник для реалізації алгоритму імітації використовує імітаційну мову моделювання, якісь спеціальні пакети, які орієнтовані саме на імітаційне моделювання, то моделюючи алгоритм, він закладений в сам засіб реалізації. І в такому випадку, як і з генераторами випадкових чисел, досліднику лише корисно знати, яким чином реалізовано це все, щоб не допустити помилку у застосуванні тієї або іншої імітаційної мови моделювання. Так? Тобто достатньо лише розуміти, як це все влаштовано і чи відповідає це умовам задачам моделювання, або наскільки це відповідає задачам моделювання. І якщо ж використовується якась універсальна мова програмування, то тут побудову моделюючого алгоритму виникає необхідність ось цю задачу побудови моделюючого алгоритму вирішувати самостійно. Тобто самостійно задавати і визначати, яким чином буде просуватися модельний час в алгоритмі імітації, як буде здійснюватися просування або зміна стану моделі в залежності від часу і яким чином буде реалізований алгоритм збирання інформації про поведінку моделі у процесі імітації. Знову ж таки, це все описується самостійно і перевіряється. У загальному схему алгоритму імітації ми можемо бачити на слайді, так, вона буде складатися з наступних блоків: введення до початкових даних, доки поточний час менше за час моделювання, просувати поточний час, виконувати змінювання стану моделі, ну і далі виводити результати моделювання. Тобто ось такі основні моменти, які, в принципі, будуть забезпечувати у загальному схему алгоритму імітації, ну а далі вже для конкретного випадку вона може уточнюватися. Так, способи побудови алгоритму просування модельного часу. В принципі, ми маємо три основних способи. Перший з них – це принцип дельта-Т. Коли в нас є певний інтервал часу, протягом якого ми моделюємо або досліджуємо систему, він поділяється на рівні інтервали з заданою довжиною. Так? І при кожному просуванні модельного часу на величину, ось цю задану величину дельта-Т, послідовно визначаються всі зміни, що відбуваються в моделі. Величина одного інтервалу вона повинна бути достатньо малою для того, щоб забезпечувати зміну не більше однієї події в межах цього інтервалу. В іншому випадку логіка алгоритму імітації вона буде порушуватися, втрачатися і відповідно функціонування моделі буде суттєво відрізнятися від реально існуючої системи. Принцип визначення ось цих дельта-Т, він буде найбільш універсальним, але частіше він використовується для моделювання неперервних динамічних систем, оскільки вимагає порівнянні з іншими способами більших затрат комп'ютерного часу і протяжі точності моделювання. Тобто саме для неперервних динамічних систем, коли потрібно відстежувати неперервну зміну станів системи в кожний момент часу, так, доцільно реалізовувати цей принцип. Наступний принцип – це принцип найближчої події.
який базується на змінюванні стані моделі, на тому, що зміна стану моделі буде спричиняти виникнення певної події у системі. І процес функціонування системи в цьому випадку розглядається як послідовність подій, які, в принципі, і визначаються у побудованій моделі. За принципом найближчої події модельний час просувається від моменту виникнення однієї події до моменту виникнення іншої, і після кожного такого просування часу реалізується відповідно і зміна стану моделі, тобто відповідно до тої події, яка виникла. В цьому випадку використання даного принципа вимагає від дослідника побудови спеціальної процедури визначення моменту найближчої події, тобто як саме буде визначатися ця найближча подія. Але в цьому випадку утримується виграш у затратах на моделювання комп'ютерного часу, оскільки пропускається моделювання системи в момент часу, коли події не відбуваються. Тобто фактично ми моделюємо лише ті моменти, коли в нас в системі виникає та чи інша подія, і відповідно яка буде забезпечувати зміну, необхідну зміну самої системи. Так? Це другий. Зрозуміло, що такий підхід він реалізується для дискретних подієвих систем. І наступний принцип послідовно, принцип або спосіб побудови алгоритму просування модельного часу – це принцип послідовного проведення об'єктів уздовж моделі. За цим принципом уздовж моделі алгоритм просувається. В моделі алгоритм просування часу не відбувається, кожний об'єкт проводиться по моделі з моменту його надходження у модель до моменту виходу з моделі. І історія кожного проведення, вона запам'ятовується так, що вже коли ми працюємо з наступним об'єктом, або наступний об'єкт проводиться уздовж моделі з урахуванням історії попередніх проведень. Такий підхід, він дозволяє моделювати систему тільки в моменти виникнення подій, не займаючись побудовою алгоритму просування модельного часу. Проте даний підхід використовується не досить часто, оскільки ми в цьому випадку маємо якісь складні заплутані алгоритми. Тобто ми маємо більш простіші два А способи – це принцип Дельта-Т. В принципі, якщо потужності комп'ютера дозволяють виконати, то в основному застосовується цей основний підхід або принцип найближчої події. В якості прикладу ми можемо розглянути з вами одноканальну систему масового обслуговування з чергою, яка має обмеження на довжину, і в системі ми будемо спостерігати дві основні події, в принципі вони характерні для систем масового обслуговування. Це подія надходження вимоги до системи і звільнення каналу обслуговування в результаті проходження вимоги сервісу, там обслуговування і проходження на вихід. Якщо представити момент часу, коли спостерігається ось ця подія надходження, та моменти часу, коли спостерігається вихід вимоги із каналу обслуговування, ми можемо упорядковувати всі ці моменти відповідно на вісі модельного часу. І це все ми будемо мати з вами графічне представлення на слайді, так, коли ми маємо схематично представлену нашу одноканальну найпростішу систему масового обслуговування. І, відповідно, ось це узгодження в часі, коли в нас виникає момент, коли подія надходить до нашої вимоги, у реальному часі, коли в нас подія закінчує обслуговування у каналі в реальному часі, і, відповідно, об'єднання моделювання для цих двох подій. На першому кроці алгоритм імітації встановлює ось цей момент ТМ1, коли реалізується в нас подія В1, тобто коли в нас надходить подія до нашої системи. На другий момент модельного часу реалізується відповідно вже вихід обслуговуваної вимоги з нашої системи і, відповідно, буде реалізуватися подія В1. Знову ж таки,
третій момент часу буде реалізувати вже подію V1 надходження там ще однієї вимоги у відповідності з пріоритетами у процесі, якщо вони є, так і так далі. Тобто послідовно в нас буде змінюватися ось ці переходи між надходженням, між цими двома подіями, надходженням вимоги до нашої СМО і звільнення каналу обслуговування. І зрозуміло, що ось цей другий підхід просування моделюваного часу за принципом найближчої події, воно є найбільш ефективнішим способом для дослідження цих дискретних подій. Нам потрібно лише визначити, в які моменти часу відбувається надходження вимог, в які моменти часу відбувається звільнення каналу і виходу вимоги з системи. Ну і відповідно це все проставити в модельному часі. Так. Способи побудови алгоритму просування стану моделі в залежності від часу. Процес функціонування імітаційної моделі може бути описаний з точки зору. Перш за все, змінювання стану системи, що будуть відбуватися в момент появи події. З точки зору дії, яка буде виконуватися елементами системи, відповідно, в процесі моделювання. І з точки зору процесу, який буде відбуватися в системі. Так, в принципі. І відповідно до того, з точки зору чого ми будемо реалізувати функціонування імітаційної моделі, ми будемо мати три способи просування стану моделі в часі. Це спосіб перший, це спосіб орієнтований на події. Другий спосіб – це спосіб орієнтований відповідно на дії і процесно орієнтований спосіб або спосіб, який буде орієнтуватися на процесі. При першому підході ми будемо мати орієнтацію на події, тобто дослідник буде визначати і описувати події, які виникають у моделі, як, наприклад, в тому прикладі, який ми щойно розглядали, так? І імітація тут буде здійснювати, імітація здійснюється виконанням упорядкованої у часі послідовності логічно пов'язаних між собою подій. Знову ж таки, маємо в якості приклада ось цю нашу одноканальну СМО з чергою, так, і коли ми тут стан системи будемо описувати станом каналу обслуговування та станом чергів, і змінювання стану системи буде відбуватися в моменти, коли у систему буде надходити вимога і коли буде закінчувати процес обслуговування вимоги в каналі. Знову ж таки, тут будемо мати ось цю схему, яка буде відображати спосіб орієнтований на події. І в такому випадку ми будемо мати дві події. Перша подія – це подія надходження, яка буде в свою чергу складатися з наступних дій. Якщо в каналі обслуговування буде в вільному стані знаходитися наш канал обслуговування або сервер, так, ще раз. Якщо канал обслуговування в стані вільний, встановити канал обслуговування в стан зайнятий, коли наша подія надходить в нашу систему. І запам'ятати, відповідно, той момент виходу вимоги з каналу в момент часу. Це буде поточний момент часу плюс тривалість обслуговування в каналі. Якщо ні, значить є вільне місце в черзі, то відповідно, якщо є вільне місце в черзі, то відповідно зайняти це вільне місце. Якщо вільного місця немає, ну сюди ж відносимо ще збільшення кількості необслугованих вимог, які перебувають в черзі на одиницю. І відповідно генерувати момент надходження наступної вимоги у систему масового обслуговування. Тобто подія надходження, ще раз, буде складатися з таких дій. Канал обслуговування вільний,
значить, потрібно змінити подію з значення вільного на зайнятий, запам'ятати цей момент входу вимоги з каналу у момент часу, тобто плюс момент, поточний момент часу плюс тривалість на обслуговування в цей канал. Якщо ні, тоді перевірити, чи є вільні місця в черзі. Якщо місця вільні є, то потрібно буде збільшити чергу на одиницю, точніше кількість зайнятих місць в черзі на одиницю, і далі знову генерувати момент надходження наступної вимоги у систему масового обслуговування. Це, що стосується події надходження. Далі, якщо ми маємо подія закінчилося обслуговування в каналі, вона буде забезпечуватися наступними діями. Перш за все, збільшити кількість обслуговуваних вимог на одиницю в результаті виходу з вимоги з системи, да, після обслуговування. Якщо черга вимог не пуста, перемістити одну вимогу із черги в канал обслуговування, запам'ятати цей момент виходу вимоги з каналу у момент часу. Це буде поточний момент часу плюс тривалість обслуговування в каналі. Інакше, якщо ні, тоді встановити канал у стан вільний, якщо немає вимоги в черзі, так, встановити канал у стан вільний, тобто вільний стан, запам'ятати момент виходу вимоги з каналу у момент часу, що більший за час моделювання. Тобто у найближчий час вихід вимоги з каналу не очікується, тому що, в принципі, нічого не було подано на обробку в цей канал. Це, що стосується способу, орієнтованого на події. Наступний спосіб орієнтований на дії. При іншому підході, основаному на описуванні дії, що виникають в системі. Дослідник визначає і описує дії тих елементів системи та умови початку і кінця кожної дії. Умови початку і кінця кожної дії перевіряються після чергового просування модельного часу. І якщо умова початку дії виконується, то відповідно буде виконуватися дія. І для того, щоб була виконана кожна дія, скануються постійно певні умови і здійснюються для всієї множини дії при кожному просуванні модельного часу. Тобто ми постійно в цьому випадку скануємо ось ці умови, які ми описуємо на початку, для того, щоб перевірити, чи виконалася та чи інша дія, для того, щоб ми могли її щоб вона могла бути змодельована в процесі у відповідності до функціонування реальної системи. Цей підхід, він найбільш ефективний, коли тривалість дії залежить від того, наскільки стан всієї системи задовольняє заданими умовах. В інших випадках більш ефективним виявляється саме підхід, орієнтований на подію. Так, ну, в принципі, в загальному, оскільки ось це сканування умов початку і кінця в дії потрібно після кожного просування модельного часу і для кожної дії, спосіб побудови моделюючого алгоритму, орієнтований на дії, має обмежене застосування в імітації дискретних систем. Ну, зрозуміло, що для дискретних систем найкраще підходить ось цей спосіб, орієнтований на попередній спосіб, так? Так, і останній момент – це спосіб, орієнтований на процес або процесно-орієнтований підхід опису. Він передбачає процес проходження об'єктів вздовж моделі, використовуючи кінцевий набір операторів. Так? Тобто послідовно проводиться, знову ж таки, всі елементи через всі моменти уздовж всієї моделі, так? Послідовність операторів потім транслюється у відповідну послідовність події, далі моделювання здійснюється як при підході, орієнтованому на подію. Тому цей, в принципі, спосіб важко реалізувати самостійно, користуючись лише універсальними умовами програмування. Однак, якщо це якийсь пакет, який спеціально розроблений для імітаційного моделювання, і в ньому, в принципі, передбачена реалізація цього способу, орієнтованого на процес, в принципі, ми можемо його
його застосовувати. Для нас, для дискретних систем, найбільш придатним є спосіб, орієнтований на події. В принципі, на нього потрібно орієнтуватися при реалізації алгоритмів імітації. Так. І це, що стосується. Тобто ми розглянули з вами способи, якими ми можемо реалізувати просування модельного часу, так? Розглянули, яким чином ми можемо просувати саму модель в модельному часі, так, як реалізується, якими основними способами. І ще є один момент, так, це способи побудови алгоритму збору інформації. В принципі, я їх не виносила окремо для побудови цих, для побудови збору алгоритмів, результатів реалізації алгоритму, тобто для збору інформації про поведінку моделі у процесі імітації застосовуються якраз ось ці статистичні методи, так, на кшталт тих, які ми з вами розглядали на третій лабораторній роботі, коли ми там з вами набирали певну статистичну вибірку і вже з наданими статистичними там, за допомогою відомих статистичних методів ми якось там здійснювали цю обробку. Тобто в будь-якому випадку, знову ж таки, яким чином ми будемо збирати інформацію про поведінку системи, буде знову ж таки залежати від того, яку мову програмування ми застосовуємо, які пакети для реалізації імітаційного моделювання ми застосовуємо, і які вони надають нам можливості для того, щоб ми могли цю інформацію якось відобразити, а далі її якось проаналізувати. Тому, в принципі, якихось таких основних окремих способів для цього немає. Тобто існують загальні статистичні методи, які ми можемо застосовувати для обробки інформації, яку ми отримуємо в результаті прогону імітаційної моделі. І оскільки сьогодні в нас лекція не досить, ну, небагато питань, всього два питання, так, які стосуються саме реалізації генераторів випадкових чисел, точніше досліджень генераторів випадкових чисел, і ось цих двох основних моментів, тому давайте перейдемо до загальних висновків за тему лекції. Так, знову ж таки, якщо в системі передбачено, якщо в модельованій системі передбачається вплив багатьох випадкових величин, то в принципі в цьому випадку корисно і в принципі рекомендую застосовувати саме імітаційне моделювання для того, щоб це все можна було якось дослідити. Моделювання випадкових величин в комп'ютерних програмах пов'язують з так званою з побудовою генераторів випадкових величин або з роботою з цими генераторами, якщо ми говоримо про пакети, які розробляються спеціально для реалізації імітаційної